Від самого ранку на відкриття центру допомоги чекає родина переселенців з окупованого районного центру Запорізької області. Приїхала з міста Васильівки от з чоловіком, з двома дітьми, тому що вже не було сил там знаходитися, постійні обстріли, жахливо. За словами Юлії, зараз родина відчуває потребу передусім у дитячому харчуванні та памперсах. Каже, у хабі IBO отримали все необхідне за лічені хвилини. Все добре, просто велике-велике дякую. Слідом за родиною переселенців до волонтерського центру починають під'їжджати військові, яким Сергій Андрух передає захисний шолом вартістю 450 умовних одиниць. Військовослужбовець Збройних сил України із позивним «Кіт» каже, це не перша допомога волонтерського хабу. Також бронежилети були американські 4-го класу та 1-6-го. Тобто дуже зручні, дуже перевірені. На додачу військовим передають вітання від дітлахів із Західної України. Це вам подаруночок від дітей, які роблять такі свічки зі Львова. Дякую. Артилеристи давно чекали перетворювач напруги. Військова частина наша взагалі то суто з технікою працює. І оцей саме інвертор – це мрія була нашого технічного керівника. І нарешті він це отримає і буде дуже задоволений. Ну і звісно, що це буде допомагати нам перемогти ворога. Сергій Андрух розповідає, із командою 7 людей почав волонтерити з першого дня війни. Як чудовий приклад міжнародний Стіву Джобса починали з мого власного особистого гаража. Туди звозили перші волонтерські штучки, там збирали, там накопичували, але потім переросло все от в таке велике приміщення, завдяки якому нам надали його в оренду. От, і тут почали все це збирати. За словами Сергія Андруха, волонтерський хаб IBO має чим допомагати людям, завдячуючи львівському колезі Станіславові Кирилову. Його люди можуть знати як актора ролі Івана Франка. Він сам музикант і він у Львові нам допомагає всі ці речі збирати з його колежанкою. От, і вони нам все це допомагають сюди привезти і далі поставляти на фронт. Волонтер каже, часу на довгі розмови не матиме, адже його вже чекають бійці добровольчого формування. Він знаходить засоби, він знаходить час для нас, він знаходить ресурс свій внутрішній і робить це дуже якісно і файно. Дякуємо йому за таку роботу. На черговій локації – кав'ярні, де готують щодня їжу для понад 500 військовослужбовців Сергія Андруха також бачать майже щодня. Сергій дуже порядна, дійна людина, дуже нам допомагає, так що тут питань нема до нього. Волонтер розповідає, наразі є і пакувальником, і вантажником, і шофером, а за час війни схуд на 9 кілограмів. А й так кожного дня сотні кілометрів поїздок, десятки зустрічей з військовими, і все заради одного, заради нашої перемоги. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.